Земля на цвинтарі – не товар. Продавати місця поховань категорично заборонено. Тим паче, що всі цвинтарі прилуг знаходяться на балансі міста. Згідно діючого законодавства, земля під поховання виділяється безкоштовно. Родичі померлих платять лише за послуги з поховання. Їх надає товариство «Ритуальні послуги». Відповідно, вартість визначена чинним законодавством. Ті кошти, які сплачуються мешканцями, родичами померлих, ці кошти беруться за надання послуг, такі як, наприклад, копання могили. На сьогоднішній день ця вартість складає 490 гривень. Бронювання місця на кладовищі – річ абсолютно реальна. Земля під майбутнє поховання також надається безкоштовно. А от за визначення розміру ділянки та її огородження доведеться заплатити. На сьогоднішній день ця плата складає 620 гривень. Крім того, товариство «Ритуальні послуги» відповідає за чистоту на кладовищі, в компетенції підприємства, прибирання місць загального користування, порядок на могилах та прилеглій до поховання території, справа рук родичів померлих. Прошу звернути на це увагу і підтримувати могили в належному стані. На кладовищах, зокрема на Новому Побуті та Горовій Білещині, встановлено контейнери для сміття. На вже недіючому Сорочинському штучні квіти та бур'яни складають переважно біля околиць. А от побутовим відходам не місце на цвинтарі, зазначає директор «Ритуальних послуг». Сміття тут присутнє, побутове домашнє сміття, яке люди принесли, мешканці, я так думаю, прилеглих вулиць, знесли на територію кладовища. По-перше, це не по-християнськи, я б сказав би. По-друге, вивозом сміття побутового і вивозом сміття з кладовищ займаються два різних підприємства. Тому аргументи мешканців, що я плачу за вивіз, значить, ношу куди хочу, викидаю, де мені зручно чи мені подобається, вони недоречні. Порядок на кладовищі – данина пам'яті. Наводити лад потрібно так, аби не оскверняти святі місця та не турбувати прах померлих.